Полуниця, черешня, абрикос, редис. На прилавку продавчині Ірини вже реалізовуються ранні овочі та ягоди. Жінка каже, щоранку перед продажем перевіряє продукцію на вміст нітратів. В основному заранні такі, які діти, діти кушають в основному, за те, що якщо полуниця, черешня, там, абрикоси, таке. Те, що у нас вирощують, редиска, огурці, все це перевіряється, і кабачки, і все, що раннє, перевіряється дуже жорстко. Робить щотижневу закупівлю додому і Віктор. Чоловік розповідає, документів на якість продтовару ніколи не питає. Втім, перед купівлею ринкову продукцію завжди перевіряє за зовнішнім виглядом та ароматом. Нюхаєш? Ну, я маю в виду такого, що я помідори навіть нюхаю. І воно видно. Воно видно, коли воно стеклянне, а коли воно, ну, воно більш живе, тобто воно природне. Я внуку брав, ну, два рази брав клубнику, проблем не було. Наявність ось такого експертного висновку – це обов'язкова умова для продажу ранніх овочів та ягід, каже завідуючий районної держлікарні ветеринарної медицини Сергій Колєсніков. Зазначає, аби його отримати у лабораторії, потрібно провести експертизу на наявність нітратів. Для цього зараз і відбирають полуницю та редис. Ну, ось 200 грам відібрали. Будь ласка, йдемо тепер на експертизу. Вже у лабораторії ягоду миють, натирають, відбирають 10 грамів для дослідження та заливають спеціальним розчином. Після цього вложиться магніт, спеціальний магніт. Це робиться для того, щоб перемішалось, дуже чітко перемішалось, і ставимо на магнітну мішалку. Далі готову суміш перевіряють на рівень нітратів на спецприладі – нітратомірі. Зараз ми з розчина достаємо електроди і будемо проводити дослідження. За кілька секунд прибор показує, що у відібраній полуниці міститься 15,8 міліграмів на кілограм нітратів, що, за словами Сергія Колєснікова, є допустимим. Адже нормою для цієї ягоди є 60 міліграмів на кілограм. Таке саме дослідження проводять і з редисом. При дослідженні редиса нітратомір показав у нас 253,7 міліграм на кілограм. Норма для редиса – 1200 міліграм на кілограм. Значить, цей продукт є безпечним. Загалом на агропродовольчих ринках Запоріжжя виявили вже 34 випадки перевищення допустимого рівня вмісту нітратів, розповідає виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління Держспоживслужби Віталій Діяков. За його словами, це редис, капуста, картопля, кабачки та полуниця. Якщо щоденно вживати продукти харчування з підвищеним рівнем нітратів, це може спричинити розлади шлунково-кишкового тракту, погіршення роботи серцево-судинної системи, дихальної системи, нервової системи. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.